Сьогодні, 18 травня, в Україні відзначають День боротьби за права кримськотатарського народу та вшановують пам'ять жертв депортації кримських татар. Вона розпочалася у цей день 1944 року. 20 березня 2014-го Верховна Рада України прийняла постанову про гарантії прав кримськотатарського народу у складі української держави, якою визнала кримських татар корінним народом України і гарантувала їхнє право на самовизначення у складі України. Детальніше про це будемо говорити далі із гостем нашої студії. Романе, вам слово. У нас в гостях вже є історик Богдан Баран. Вітаю вас. Доброго дня. Перед почнемо, будемо говорити про депортацію. Власне, хочу почати із коротесенького відео. Це фрагменти документальної стрічки, що має назву 1944. Прошу от режисерів її вивести на екрани. Тоді. Коли прийшли російські солдати, ми дуже зраділи. Нарешті ми врятувалися від німців. А вони прийшли, і тих, хто міг працювати, забрали в трудармію. А до тих, хто залишився, до людей похилого віку, жінок та дітей, вночі 18 травня у двері постукали. Коли ми їхали поїздом, російські діти кидали у нас каміння і називали зрадниками. Мама прийшла, обняла нас. У всіх нас можна було порахувати ребра, ледь живі. Прогнилі сорочки прилипали до тіла. Щоразу після приймання їжі була команда встати. Ми вставали. Ну, кажіть, дякуємо товаришу Сталіну за наше щасливе дитинство. Щодня після кожного приймання їжі нас змушували це говорити. Це було наче знущання. Пане Богдане, моє перше запитання стосуватиметься причин тих репресій, так? Бо я от знаю, що після створення СРСР в 1922 році спочатку ставлення до кримських татар було нормальним, так? В них там були свої газети, школи, музеї, бібліотеки, театри. Вже десь після 30-х років ставлення різко стало репресивним. Чому? В чому причина? Якщо заглибитись в суть питання, то можна і віднестися аж до Російської імперії в часи кінця 18 століття, коли, власне, Крим війшов у склад Російської імперії. Тоді проводилася так звана імперіалістична політика для того, щоб унеможливити повстання місцевих етносів, місцевих народів проти Російської імперії. Щодо Радянського Союзу, як ви зазначили, що вже близько 30-х років ставлення до кримських татар і, зокрема, жителів Криму було зовсім інше. Різко погіршило. Так. Це пояснюється тим, що вже повністю устаканилась одноосібна диктатура Йосипа Віссаріоновича Сталіна, так, який все ж таки, на мою суб'єктивну думку, далі продовжував цю так звану імперську політику. Ось. Чому спершу, власне, ще Левом Давидовичем Бронштейном, він же Лев Троцький, була прийнята окрема автономна та Кримська Республіка? Але все ж таки, щоб унеможливити, ще раз повторюся, того, щоб кожен народ висував своє право на самовизначення, потрібно було ввести якісь певні репресивні заходи, які мали це унеможливити. В 1944 році кримських татар звинувачили в масовому дезертирстві з Червоної армії. Чи були якісь історичні докази оцього взагалі факту? Чи все-таки це вигадані якісь такі обвинувачення? Говорити про дезертирство з Червоної армії – це невдячна справа, тому що якщо брати 41-й рік, що можна назвати дезертирством? На дезертирство можна назвати те, якщо ви під час бою покинули свою частину або взвод, але керівництво радянської армії також враховувало дезертирство, коли частина потрапляла в оточення і не могла з неї вийти, мається на увазі вийти плановано і вийти всім разом, а проривався кожен як міг. Це можна теж точніше зараховували до дезертирства. Таких масових методів дезертирства з боку кримсько-татарських власне солдатів Червоної армії, так і українських, і інших народностей Радянського Союзу не було масових дезертирств. Тому це дуже натягнуте звинувачення. Так само, як і наступне звинувачення, яке прозвучало в документі від 11 травня 1944 року, так, власне, який видав Державний комітет оборони Радянського Союзу, що кримські татари співпрацювали з нацистськими загарбниками і повністю проявляли до них лояльність. І, власне, через це одна з найважливіших причин, чому кримських татар потрібно було вивезти з Криму. Існує ще така думка, що от Сталін боявся співпраці кримських татар з Туреччиною, з якою тоді якось так стосунки не складалися в Радянському Союзі. Наскільки це може десь бути близько?
співпраця кримських татар з Туреччиною можлива, оскільки 300, практично більше як 500-літня історія співпраці Кримського ханства з Османською імперією, так? Хоча російська історіографія нам наводить докази, що все ж таки Кримське ханство було васально залежним, тобто повністю підпорядковувалося Османській імперії. На жаль, це неправда. Не на жаль, а це неправда, оскільки це думка російської історіографії, імперіалістичної історіографії, так? Кримське ханство було рівним з Османською імперією тільки під час військових походів. Так, армія кримського хана була повністю підпорядкована турецьким паша, які, власне, командували зібраною армією. Чи могло якось це вплинути в 44-му році, співпраця між кримськими татарами і Османською імперією? Я не вважаю, сумнівна, що це так, це сумнівна річ. Пане Богдане, повертаємося на 77 років так, назад. О 3-й годині 18 травня розпочалися депортації, вони тривали до буквально 3 дні. Як за такий короткий час, проміжок часу, 180 тисяч людей вдалося виселити взагалі? Як це можливо було? Як ці заходи відбувалися? В село заходила армія, оточувала село, заходила в кожну хату і давала від 10 до півгодини на збори сім'ї. Ну, півгодини, це, я думаю, вже все ж таки деякими істориками завищена цифра. 10 хвилин. Тобто, що ти встиг за 10 хвилин взяти, те ти брав з собою. Куди вивозили, що мали робити далі, людям не повідомляли. І люди не розуміли до кінця, що потрібно було брати. Хто не погоджувався, так, які жінки сперечались або чоловіки були проти. А ми розуміємо, що більшість чоловіків були на фронті, оскільки ще тривала Друга світова війна, так? Угу. І тому, хто був проти і чинив опір фізичний, того розстрілювали на місці. А інших пакували по вагон, тобто по підводах, і на підводах вивозили до на машинах вивозили до ЖД вокзалу. Приклад цьому, як за такий короткий час, за 3 дні, запакували 183 тисячі людей. Скажу просто, за один день в 47-му році під час операції «Захід», яка була на Західній Україні, за один день запакували 70 тисяч. Тобто радянська влади, армія це вміла робити успішно, професійно і чітко відлагоджено. Ви згадали просто чоловіків, які воювали в той час, ще рік часу, так, на війні. Що з ними? Вони як, поверталися назад з війни в Крим, потім знову їх депортували до рідних, чи як вони потрапляли? От найцікавіше, багато поверталося героїв Радянського Союзу. Нагороджені. Визнаними героями. І їх, а це майже 9, це більше 9 тисяч солдат, їх теж депортували до їх рідних. Тобто їм не зробили ніякої поблажки, їхні заслуги перед батьківщиною, в дужках, родиною, так, Радянським Союзом, ніхто не врахував, їх теж було репресовано і депортовано до їхніх родин. Про те, які депортації відбувалися, це були ешелони, так, потяги, вагони для худоби, так? І за 3 дні так багато. За даними взагалі Українського інституту національної пам'яті, у перші 3 роки після переселення від голоду, виснаження і хворіб померли, з різними даними, від 20 до 46% тих, хто от, власне, депортовані були. Значна частина загинули, коли їх переселяли, власне, в тих переїздах. Так? Моє питання, куди переселяли взагалі найчастіше людей? Так, трошки розібрав ваше питання. Отож, перевозили їх вкритих так званих товарних вагонах, тобто звичайний товарний вагон, яким вчора возили вугілля або дрова, його просто крили, так, там і худобу перевозили, і інші продовольства, які не повинні були замокати, так, і там, власне, перевозили людей. Це жахливі умови, надзвичайно жахливі, нам зараз з вами це важко уявити, так. От, навіть якщо це побачити в документальному фільмі, це дуже важко уявити, тому що вагон набитий великою кількістю людей, не загружений, а таки набитий кількістю людей. Хто не міг витримати цього виснаження фізичного, той просто ослаблявся і помирав, власне, сам, власне, у вагоні. Це були хворі жінки, діти, виснажені старші люди. От, спеціально радянська влада годувала цих людей, яких переселяла, солоною їжею. Щоб хотілося більше пити. А солона їжа виснажує організм, організм втрачає вологу. Куди основному найбільше переселяли? Це три області, три республіки Радянського Союзу. Це Казахстанська, Киргизька і Таджицька. Саме в цьому регіоні локалізували кримських татар. Чому їх не вивезли в Сибір? Так, то оскільки жителів Західної України вивозили багато, в Сибір, так? Чому кримських татар не вивезли в Сибір? Є дві версії. Перша, їх поселили біля тих
власне, в тих регіонах, де проповідувалась та сама релігія, іслам, щоб кримські татари були асимільовані серед місцевого серед місцевого населення, і такий етнос, як кримські татари, був повністю знищений. А наскільки це було можливо, як люди сприймали взагалі от приїжджих татар, так? Ну, уявіть собі, ви живете в своєму селі, до вас привозять нових людей, вони поселяються. В когось, можливо, і відбирали землю, хоча, в принципі, в цих трьох областях землі було досить. Ставлення місцевого населення було двояким. В принципі, так, як і в будь-якій ситуації. Ну, їх налаштовували якось негативно? Звичайно, пропаганда велася, тому що привезли, ну, не просто вам привезли когось, а радянська влада цілеспрямовано пояснила, кого привезли. Це були зрадники батьківщини, це були бандити. От яке до вас може бути, яке може бути ставлення місцевого населення, коли вони почули це від влади, від основної цієї джерела інформації. І ставлення було ворожим. Коли вже, відповідно, люди дізналися, познайомилися між собою, дізналися, десь допомагали, десь, можливо, ставили і палки в колеса. Тому що, коли тебе привозять на нове місце, не так легко обжитися. Так, і ти практично відірваний від цього. В тебе руки опускаються, коли ти не розумієш, що тебе може чекати далі, де завтра заночувати і тому подібні речі. Ви сказали таке слово «локалізували». Наскільки було взагалі вільним життя там переселенців кримських татар вже на нових територіях? Це був якийсь нагляд над ними? Вони мусили працювати в певних місцях, яких ще ні? Наскільки було вільним життя? Це не був класичний концтабір, так, де загорожа від сколючого дроту, вежі і, власне, часові. Я сказав, локалізували в тому плані, що до 61-го року практично більше як 80% жителів Радянського Союзу не мали паспортів. Відповідно, без паспорта ти не можеш здійснити будь-яку поїздку. Так? Відповідно, кримських татар, яких вивезли в ці регіони, їм не дозволялося виїжджати, а в основному повертатися назад в Крим. До 59-го року, до першого перепису населення після депортації, такий етнос не зазначався в карті перепису жителів Радянського Союзу, і їм до цього часу заборонялось будь-куди виїздити в межі цих трьох республік Радянського Союзу. Вже під час другого і третього переписів 70-79-го років кримські татари могли частково виїжджати в інші області, але не в Крим. Взагалі кримських татар можна до переселення, так, до депортації назвати заможними людьми? От як вони жили, що вони залишили взагалі? І що з тими будинками, їхніми господарствами потім було після депортації? Ну, вважати когось заможними людьми, потрібно мати якийсь чіткий критерій, по чому ми будемо вирівнювати. Заможність в 20 столітті – це земля, на якій ти працюєш, яка тебе годує, а також будинки і взагалі твої житлові приміщення, худоба і все, що ти маєш. Звичайно, що кримські татари, проживаючи такий довгий період на території Криму, обжили цей півострів, так? І залишили дуже багато не тільки матеріальних культурних цінностей, а й духовних. Так? І, власне, все це у свою чергу робило їх своєрідними господарями своєї землі, а господар, звичайно, про свою землю дбає і намагається зробити так, щоб вона тільки цвіла і процвітала. Заселяли ті будинки господарства росіянами чи ким? Так, в основному заселяли ці території росіянами з найближчих областей, тобто Курської, Воронежської та Ганрозької областей сучасної Російської Федерації. Кримські татари змогли повернутися до Криму вже в 89-му році, так, офіційно? Так. Скільки їх повернулося? Чи це разом відбувалося? Чи це якось вже поступово за незалежності? В основному багато кримських татар переселялися в найближчі до Криму області. Це Миколаївська, Херсонська. Тобто після 89-го року можна сказати, що було таких декілька хвиль повернення кримських татар на свою етнічну батьківщину в Крим. От. Перші такі великі повернення були в 89-му з тих областей, які були найближчі до Криму. Так? Їм це було фізично зробити найпростіше. З другого боку, зрозуміти їх теж потрібно, оскільки зразу переїхати в Крим, на що переїхати? Твої будинки вже зайняті,
твоя земля зайнята. Не так це все просто було зробити. І тому якогось такого серйозного масового повернення більше 10, 20 чи 40 тисяч на раз не відбувалося. Всі повернення відбувалися частково, періодично. Багато кримських татар будували невеличкі поселення. Сам був свідком таких поселень, коли з мамою приїжджав в Крим, ще будучи учнем 9 класу. Так. Угу. От, бачив і запитував маму, що це таке. Вона сама тоді... Якісь намети, так? Чи? Навіть не намети, це як юрти, угу. Тільки вони на ескімоси роблять їх з льоду, так? Так, так? Кримські татари їх робили з того підручних матеріалів, які, власне, були в степовій частині Криму. Пане Богдане, я вам дякую за розмову. Нагадаю, що от станом на 2013 рік у Криму проживало 260 тисяч кримських татар. З анексією Криму кримські татари знову зазнають утисків і переслідувань. Ми взагалі хотіли на цю розмову запросити представників цієї нацменшини, які проживають зараз на Тернопільщині. Але, на жаль, люди відмовляються, бо бояться. Прошу до вашої уваги зараз коментар Дмитра Кулеби, міністра закордонних справ України. На жаль, сьогодні Росія продовжує системно придушувати кримсько-татарський народ, забороняє діяльність Меджлісу, витісняє незалежні ЗМІ з окупованого Криму, проводить утиски за релігійною ознакою, позбавляє кримських татар майнових та мовних прав, фабрикує кримінальні звинувачення проти них.